І зараз до нашого ефіру долучається Євген Євтушенко, голова Нікопольської районної військової адміністрації. Вітаю вас, слава Україні! Доброго дня, героям слава! Одразу кілька ракетних ударів було по Нікополю цими вихідними, і не обійшлося, на жаль, без жертв, наскільки відомо. Які наслідки ударів ворога? Яка нині ситуація? Ну, я би хотів зробити декілька уточнень. Під ракетними ударами маються ракетні боєприпаси РСЗВ «Град». Ну, тобто не крилаті ракети, не інші балістичні ракети, а саме РСЗВ, реактивні боєприпаси. Ви вірно кажете, їх було декілька, майже кожного дня, і вихідні дні, і в п'ятницю були ці удари. Наслідки передбачувані – це руйнування інфраструктури наших сіл та міст, які ми зазнаємо вже майже два місяці. А куди саме вони гатять, аби проаналізувати цю інформацію і просто зрозуміти ціль росіян? От, наприклад, це знеструмити, викликати страх у жителів. От, адже, ну, чесно кажучи, вони переводять на це величезні гроші, на кожен удар це мільйонні втрати у доларах. Ну, знаєте, ми нанесли на мапу всі пошкодження по територіям, а сказати, що є якась система, ми не можемо наразі. Тобто це удари там по прибережним територіям, це удари в глибину населеного пункту, це удари в житлову забудову або ж там в промислові якісь об'єкти. А немає взагалі ніякої системи. Мені здається, що в цьому є система, в непередбачуваності. І от, знаєте, я з людьми спілкувався, кожного дня люди лягають спати, вони не розуміють, як буде і чи не буде вражено саме їх будівлі. Ну, тобто це елементарний терор. Нічні обстріли з непередбачуваними, скажімо, місцями враженнями. І саме головне, що цими місцями враженнями можуть стати цивільні об'єкти і стають по факту. Тобто це не більше, ніж терор мирного населення. А наскільки реально за таких умов, попри обстріли, відновлювати пошкодження? Ви знаєте, дуже добре працюють комунальні служби, дуже добре працюють спеціальні служби. Пошкоджуються комунікації, ми маємо на увазі електро, газо і водопостачання. Все це відновлюється протягом доби і, скажімо, люди на територіях мають мінімальні блага оці цивілізації у вигляді електрики, води та світла та газу. Третина жителів лише лишилася у місті. Чим живуть люди в регіоні на зараз і чому вони залишаються в місті? Як вирішуєте питання з тими родинами, де є діти? Ну, знаєте, в кожного своя доля, свій шлях і якась своя мотивація залишитись. Хтось не хоче кидати свій дім, до якого він там, скажімо, приріс за десятки років, поки його будував. Хтось дорожить своєю роботою, не хоче залишати її. У когось залишаються літні батьки, у когось є інші якісь моменти. Загалом ті люди, які хотіли виїхати, вони вже виїхали і, знаєте, вже зупинилася ця міграція. Ви вірно кажете, у нас десь третина жителів залишилася. Якщо брати місто Нікополь, якщо брати загалом прибережні території, то це трошки більше. Люди живуть своїм життям, намагаються жити своїм життям, працюють, відпочивають, ходять в магазини. І наскільки це можливо, в, по суті, в прифронтовому місці, бо ми живемо в прибережній території, живуть фактично на першій лінії зіткнення, вони намагаються жити цим своїм життям. Псевдомирним, мабуть, так буде вірніше сказати. А чи багато інфраструктурних об'єктів було пошкоджено через російські обстріли? І як ви готуєтесь до опалювального сезону? Які альтернативи розглядаєте, можливо? Ну, я вам назву декілька цифр. Це біля 200 багатоквартирних будинків і біля 560 приватних будинків. Це те, що пошкоджено на сьогоднішній день. Це досить великі цифри. Частина будинків не має покрівлі. В багатьох будинках зруйновані віконні блоки, ну, тобто скла не має, самі елементарні питання. Наразі, знаєте, існує такий певний дефіцит скла, будівельних матеріалів, скажімо, які ми покриваємо за допомогою і обласної адміністрації, і сусідні райони нам допомагають. Ми намагаємося усувати ці пошкодження, але їх дуже багато, і служби відповідні комунальні не справляються з цими питаннями. Така ситуація. Тобто, я вас правильно зрозуміла, громаді потрібно скло? Ну, не тільки скло. Громаді потрібні це шифер,
покрівельні матеріали, гвістки, цвяхи, скло, цемент. Наразі ми, я ж повторюю, співпрацюємо з обласною адміністрацією, Криворізький район нам добре допоміг, сусідні громади, і цей дефіцит в основному ми закрили. І, скажімо так, зараз іде відновлення цих будівель, наскільки це можливо. Дрова. Нині вони дуже дорогі у вас в приватному секторі. Яким чином вдається забезпечувати людей дровами? Це вони самотужки купляють, чи їм все ж таки по пільгових цінах доставляють? Дивіться, наразі, що стосується опалювального сезону, основним джерелом опалення завжди був природний газ, і по комунальним об'єктам зараз шукаються альтернативи. Альтернативи у нас є тільки дві – це електрика і це пілетне опалення. Інших варіантів альтернативи немає. На сьогоднішній день пропрацьовуються місцевим самоврядуванням варіанти опалювання критичної інфраструктури, тобто чим замінити природний газ, як працювати, готуються котельні. І є розуміння таке, що, скажімо, є мінімальний перелік об'єктів в районі, які повинні працювати. Мова йде про лікарні, про якісь там інші комунальні об'єкти, які повинні працювати в цьому опалювальному сезоні. Тобто така робота на сьогодні ведеться. Ви заговорили вже про... Так. Що стосується дров, вугілля, зараз є, скажімо так, питання, пропрацьовується разом з обласною адміністрацією, чи вийде, скажімо, якісь варіанти або пільгової закупівлі, або дозволу на збирання в посадках. Ми над цим працюємо і будемо намагатися забезпечити наше населення твердим паливом. Ви вже заговорили за лікарні. Медикаменти, продукти, взагалі самих лікарів вистачає вам? Якщо не вистачає, то що саме? Ви знаєте, великі мережі працюють, і побутова лінійка, і продукти харчування, вони є наразі. Кричущого дефіциту немає. Щодо лікарів та іншого персоналу, так, частина людей виїжджає, і ми маємо, скажімо так, вакансії відкриті, з яких люди поїхали. Але основні послуги, основний об'єм послуг закритий на сьогодні, і по ньому питань немає. Я вам дякую за розмову, що доєдналися до нас. Тихого нам всім дня. Це був Євген Євтушенко, голова Нікопольської районної військової адміністрації.